9 листопада, в День української мови та писемності, в Бердянському університеті менеджменту і бізнесу пройшла лекція Сухомлинова Олексія Миколайовича на тему «Мова як складова національної ідентичності». Професор запропонував нашим студентам провести лекцію у формі діалогу. На протязі розмови професор задавав студентам провокаційні запитання, як, наприклад, що означає бути українцем. Олексія Миколайовича здивувала відвертість та щирість відповідей наших студентів. Я люблю свою тестину, мої рідні рідні в цій країні, дідусь, бабуся та далі коні. Я люблю тестину, вважаю це коні і вважаю це чудово. Я теж українська, я гражданство українське. Гражданство українське, а національне, скільки ви себе чувствуєте? Чому ви рідні на русську? Я знаю сміх українські, знаю всі традиції. Ну, не всі, так, але знаю. Я уважаю Росію, але гражданство українське, наверное, больше россиян на себя чувствую, потому что много людей. Ой, Боже, как прекрасно социально россиян. Такой интересный филологический момент. Любая национальность – это существительное поляк, украинец, турок, латыш. А почему-то вот граждане северной страны русские, это прилагательное, какие русские. А вы сказали очень правильно, интересно, россиянка. У меня есть украинские корни, есть немецкие корни. Вы немецкие учили? Чуть когда-то училась, сейчас уже нет. Но вы чувствуете, что у вас есть немецкое происхождение, и вы как-то отличаетесь от местных, скажем. Конечно, немного родственников в Германии. Конечно, немного родственников в Германии. В Украине. Не знаю. Почему? Потому что у меня есть болгарский, немецкий, какой-то белорусский, еще украинский. Большая часть, можно сказать, что из русских, поэтому я считаю себя россиянкой. Ну, я народился в Украине и уважаю себя украинцем, и так же, наверное, как русский украинец. У меня много украинцев, но все равно я считаю себя украинкой, потому что родилась и живу здесь. Что означает быть украинцем? Вот мне складно визначитись, ким я за походженням. У мене така робота, вибачте, що ну, я знаю, що у мене є польські корені, я поляк, але я маю свідомість, що я громадянин української держави. І я маю робити все для того, щоб ця держава розвивалась як нормальна європейська країна, щоб будь-яка людина будь-якої національності себе тут почувала комфортно. Ми будемо говорити про універсальні цінності. Розумієте, можна мати різне походження. Чому ця Швейцарія – це єдина країна? Що їх об'єднує? Люди різних національностей. Італійці, як я казав, на півдні. На сході – французи, на півночі – німці. Але вони живуть, мешкають в одній країні. Чому? Що їх об'єднує? Універсальні цінності, добробут, мир. Тобто те, що об'єднує людей будь-якої національності. Спільна історія, історична пам'ять. Дуже добре. У процесі розмови викладач звертав увагу студентів на твори українських письменників, таких як Тарас Шевченко, Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Павло Загребельний та Іван Котляревський. На лекції студенти разом з лектором визначали походження деяких слів, таких як акушерка, парасолька та інші. Олексій Миколайович зауважив, що такі лекції, круглі столи, такі неформальні зустрічі змушують людей мислити. І я вважаю, що завданням вищої школи є навчити людину мислити в певного алгоритму, щоб людина мислила в певному напрямку – економічному, історичному чи філологічному. І я побачив, що наша молодь здатна мислити. У нас є майбутнє.
Окрім того, проходив традиційний диктант національної єдності, який зачитувався в ефірі Українського радіо. В ньому взяла участь переважна більшість наших студентів. Що спадає на думку, коли чуємо слово «мрія»? Абзац. Записуємо. Що спадає на думку, коли чуємо, слово «мрія»? Викладач української мови запевнила, що метою написання диктанту є не отримання оцінок, а перевірка власних знань, залучення до всеукраїнської акції та спроба відчути мовне єднання. Основним гаслом цієї події є «Диктант без оцінок». Приємно відзначити, що на цю подію відгукнулися багато студентів та викладачів Бердянського університету менеджменту та бізнесу. Ми сьогодні відчули мовне єднання навколо цієї події, відчули свою мовну єдність з усією Україною.